Компанія, яка розпочала з маленької сімейної справи і стала світовим лідером з виробництва флаконів для вакцин, як італійська фірма Stevanato Group заробила мільйони доларів на пандемії і чому про неї заговорив увесь світ. Дивіться в бізнес-історіях. Stevanato Group була заснована Джованні Stevanato неподалік Венеції ще у 1949 році. Спочатку фірма мала назву «Соферія Стела». Венеційські традиції виготовлення скла відомі на увесь світ. І компанія почала випускати флакони для парфумів і пляшки для вина. Під час промислового буму після Другої світової війни попит на товар маленької сімейної компанії зріс настільки, що Stevanato вимушені були переїхати в більше місто Пьомбіно Дезе. І нарощувати виробничі потужності. Флакони і пляшки сходили з конвеєрів безперервно. Утім, промислова революція стала і загрозою для фірми. На початку 1960-х Джованні Stevanato довелося зіткнутися з вибором, який міг погубити його дітище. Великі корпорації легкої промисловості масово не тільки збільшували кількість продуктів, а й віддавали перевагу пластиковій тарі. Джованні став одним з небагатьох, хто відмовився реформувати виробництво і залишився вірним склу. Більше того, він подвоїв обсяги виробництва, розробивши машину, яка швидко виготовляла скляні трубчаті контейнери. Це дозволило компанії вийти на зростаючий фармацевтичний ринок і швидко зайняти на ньому своє місце. На початку 1970-х років родина закрила Софієрія Стела і створила Stevanato Group, сконцентрувавшись на упаковці медичного скла. Очолив компанію син засновника Серджіо Stevanato. У 2019 році Stevanato була вже відомою в усьому світі компанією з річним обсягом продажів в 570 мільйонів доларів. Утім, її майбутнє, як і всього людства, раптово змінила пандемія. Спочатку 2020 року Stevanato Group однією з перших заявила про свою готовність працювати понаднормово для боротьби з коронавірусом. А коли локдауни охопили увесь світ, її заводи працювали в кожній країні не зупиняючись. Колишні виробники флаконів для парфумів мільйонами штампували флакончики для вакцин. В червні минулого року компанія виграла тендер на поставку 100 мільйонів баночок для вакцин від COVID-19 зі спеціального боросилікатного скла, яке витримує високі перепади температури і вплив хімічних речовин, пише Forbes. На той час вакцини ще тільки в розробці. Утім, запас тари в разі виявлення успішного зразка був необхідним. І вже скоро попит від замовників почав зростати. Кількості персоналу просто не вистачало. В той час, як багато хто втрачав роботу, компанії довелось терміново розширювати свій штат, наймаючи нових працівників. За перше півріччя минулого року Stevanato найняла понад 500 робітників і стала гравцем невидимого фронту на боці вакцинації. За 2020 рік прибуток Stevanato Group збільшився майже на 23%. Люди зрозуміли, що життя без вакцинації найближчим часом вже не буде. Гонитва за вакцинами досягла апогею, а статки і популярність Stevanato Group зросли настільки, що вона змогла вийти на новий рівень. Лише за перші три місяці 2021 року прибуток Stevanato збільшився ще на 41% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. І в липні компанія дебютувала на нью-йоркській фондовій біржі, залучивши з цього 675 мільйонів доларів, пише Reuters. IPO Stevanato стало третім за розмірами серед італійських компаній після Enel і Ferrari. Медичне скло принесло бізнесу величезні гроші і статус. Президент сімейної фірми Серджіо Stevanato став одним з 50 нових мільярдерів, які потрапили до рейтингу Forbes завдяки COVID-19. Його статок оцінили в 1,8 мільярда доларів. Група заявила, що отримані від продажу акції гроші націлені вкласти в створення нових відділень, які будуть займатися напрямком біопрепаратів і вакцин. Зараз компанія є другим в світі виробником скляних медичних флаконів, а також першою за кількістю інсулінових шприц-ручок, які виготовляє. Stevanato Group також стала постачальником флаконів більш ніж 40 вакцин проти COVID-19.